вам бажаю, щоб на вашому шляху траплялися одні оптимісти, люди веселі, якими ви є, бо ви притягуєте до себе, певно, все добре, і воно так мусить бути, бо до добрих людей притягується все позитивне і все добре. Атеїсти, ну, про це навіть не хочу говорити, бо тут люди всі є християнами, і кожен має в серці ту іскорку і те Боже благословення, яке його носить в тому житті і веде на добрі справи і охороняє. Ну і оце пофігістів, таке гарне жаргонне українське слово, то бажаю, щоб ви працювали так, як працюєте і надалі, щоб ви так працювали, і щоб ви мали охоту, тобто не перестали бачити сенс в тій праці, яку ви робите на роки. Нас всіх не стане, а будуть наші ще діти і далі, а все одно воно збережеться. І ніде воно не втратиться. Так що за вас, за оптимістів, не атеїстів і не пофігістів. З такими жінками. Ставити то з морозі, бо направду ми самі не штікати. Громадська організація, власне, Ланківщина, це є щось унікальне. Ми є тут всі різні, по віку, можливо, по поглядах, але нам тут приємно завжди все збирати, нас тут тяне, і кожен на своєму місці щось робить. І отак задуматися, що нас тут об'єднує. По-перше, ідея добра, що це зробити і залишити добрий слід. А по-друге, ми нас, можливо, і не всі розуміють, тратимо свій час, правда? Часами і гроші, і вдома не розуміють. Але якщо не ми, то хто? І, напевно, до того такого якогось унікуму найбільше підходить це, власне, пан Глотко. Бо те, що ви робите, це дійсно є унікальне і це дійсно на роки, на віки. Тому що я вже не одного скерувала і допомогла, що якщо хочеш щось знати, зайди на сайт, і там знайдеш все, що тебе цікавить. Я сама не раз вже користалася тим сайтом. І якщо так дійсно подумати, якщо не ви, то хто? Те, що ви робите, це є унікальне. І дійсно, дай Боже Ланківське заклик за те, що ви є, за те, що ви робите, і за те, що ми вас дійсно так цінимо і любимо. Мені одна пані якось сказала, вона роками організовувала поїздку на свої терени, на поїздку на Ждині. І коли вона один раз почула, що вона то організовує, бо вона щось з того ма, вона опустила руки і мені каже: Лілю, мені якби крила одрізали. І каже: я Веця того робити не буду. Я кажу: ні, ви робите інше, най собі вони так говорять. Та я хочу вам сказати, що, напевно, і в вашому житті так і є, що вас, може, не вшитки розуміють. Бо я знаю, скільки ви часу тратите, своїх сил, зусилля, грошей. Бо то треба вкласти гроші, щоб купити ті касети, щоб їх награти, щоб поїхати. І так, як ви їздите по всіх тих, хто, напевно, так не їздить. Перший раз того року був в Вільхівці. Перший раз. І того збоку так теж, можуть, не вшитки зрозуміли. То, щоб вам крила ніколися не опускали. Щоб вас крила завжди тримали і підтримували, і ви завжди літали над всіми проблемами життєйськими. Так що дай Боже вам доброго здоров'я, і оптимізму, і сили, і добрих друзів, і розуміння, і Божого благословення на все, що ви робите. Дякую, Лілія. І я ще їжу ж буду їхав, потім не будував. Але це якраз в унісон, я тут такий експерт маленький написав. Може, не знаю, що швидко до ладу, але так, як ще вийшло, так вийшло. Читайте то, що до ладу, не читайте то, що не до що буде. Тяжка доля Лемка була. Од рідної землі його одорвала і по світі, аж на захід Польщу його вигнала. І міг би Володько в Геровищі родити, землю рідну чи своїм серцем любити. Але на початку осені родився він не в своїй Геровій селі, а далеко від дому в селі поляками від Швабів Добронову. Їхав Володько возом долом, потім шифом по морю, по Великому морю, аж до Америки по свою рідну долю. Доля добра до нього була, і знову до Лемка, до Лемківського дому прибила. Щоб невинну вину перед рідним землю спокутувати, зачав він лемківську історію потроху писати. Їздить по світі, знимки робить, з лемками ще зустрічає, про їхнє життя і долю на Лемко сайті описує.
що тут далі пишу? Зато йому велика дяка од лемківського роду і зичимо його років довгих, здоров'я міцного і щастя людського на блага і до многої довгої. Дуже вам дякую. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, многая літа, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, Ой, щастя, щастя. Дуже раді, Ну, я не можу ніц сказати, бо то є... А Юрку награв фільму. Таке ніби має бути. То йде процес. вийшов без кіна. Як їм спала на сцені, на сцені. зараз. Ми ще курчик мусимо набрати силу, ні? Ні, ну я в принципі є за те, щоб який Так. Не самому тут прийшла та водання принесла. Так. Казав наш пан президент, вельми шановний, вельми шанований, ніж деякі інші президенти. От. Але як? Казала риба риб. Заболотний. З-за болота. От. І казав, треба йти на товариство, бо там є імпреза. Яка імпреза? Владик приїхав з Америки і будуся женив чи як, не знаю чого. То Гнеска то мав би ти? Так. Ну то ми прийшли. Каже, може лишиться панунка, то вип'ємо до кінця, так? Так, ну але добре, то жарти. Щастя, здрав'я. Дякую. Щеби не виділи, доти старі баби, щеби не виділи, доти старі баби, бо то ти баби скарботи не маю, бо то ти баби скарботи не маю. Зайдуся докупи, лена собаряю. Зайдуся докупи, лена собаряю. Щелі було мило. Ой, п'яна, я п'яна, треба мене нести. Ой, п'яна, треба мене нести. А наперед мене пайлочку нести. А наперед мене пайлочку нести. Палюнка, шалюнка зрадила шугая. Палюнка, шалюнка зрадила шугая. А шугаянечку, зеленім гаєчку. А шугаянечку, зеленім гаєчку. Зеленим посіяв, зеленим і зійшло. Зеленим посіяв, зеленим і зійшло. Котрим дівча любив, за мене не пішло. Котрим дівча любив, за мене не пішло. Шумить гай, шумить гай, шумить гавузонька. Шумить гай, шумить гай, шумить гавузонька. Тумі дай,
глядай, лужечка, то мій дай, той дай, не глядай, лужечка. Не сама ту прийшла, вода не принесла. Не сама ту прийшла, вода не принесла. На кожній ярочку пила палюночку. На кожній ярочку пила палюночку. Пила палюночку і жона, і жона. Пила палюночку і жона, і жона. Ні полю роти, ні вдома, ні вдома. Ні полю роти, ні вдома, ні вдома. Поляна, поляна, на поляні. Поляна, поляна, на поляні. 337. Прийдуть моя мама, не піду я домів. Прийдуть моя мама. Не мислі, дівчино, же за тобою шаля. Не мислі, дівчино, же за тобою шаля. Бо я законичок, що сойночку зламав. Бо я законичок, що сойночку зламав. За що і букеми хлопці? Бо це не букеми. А прибув є już? А так написано в інтернеті? Не є, а там є. Знімка його. Що то таке? Знімка його. Анфас чи як там? Що ще стало? Збоку чи з... І отак є анфас. Енфейс. Енфейс. Телефон підключений. НАСА то та, що запускає космічні кораблі. О, то молоді чоловіки. НАСА то є національна агенція. Я бачу по фляшках, які вони А виглядають. я йому сказав, що я працюю в Національній космічній агенції України, а він каже, звідки у вас в Україні космічна агенція? Ви такого не берете в Америці? Так. Та справа в тому, що з України до космосу так я вже говорив. Я підключу. Полечко не оране, То. чує то полечко Не не оране, Помило, занедбає, помило, Оране, оране, але мало. Батко tu jest. Оране, оране, але мало. Бо місця колечко поламало, бо місця колечко поламало. Місця колечко поламало, бо місця колечко поламало. Як ти ще зламало, так? Як ти ще зламало, тра направить. Навчися, мій милий господарець, навчися, мій милий господарець. Навчися, мій Милий господарець, навчися, мій милий господарець. А мися чорночка подобають, А мися чорночка подобають. що нам я так мило позирають, що нам я так мило позирають. що нам я так Мило позирають, що нам я так мило позираю. А в діда мого Соболевського було написано цікаво. Мамо, Що нам не цікаво позирають. Так.
Agneska Jużena, Agneska Jużena, zaczeplena. Agneska Jużena, Agneska Jużena, zaczeplena. Tam za naszą chyżą kupa sina. Tam za naszą chyżą kupa sena. Czeka była Wczoraj była giłka, Agneska żena, Agneska żena. czeka Była giłka, wczoraj była giłka, Agneska żena, Agneska żena. Oj, wiersze mi wiersze, mi zeleni wiersze. Už mi tak ne bude, už mi tak ne bude jak bylo перше. Už mi tak ne bude, už mi tak ne bude jak bylo перше. Бо перше mi bilo, baš mi dobre bilo, od svoje mamički, od svoje mamički ne oditi bilo, od svoje mamički, od svoje mamički ne oditi Молитва людська є неначе дим, кружляє над селом, мов білий лебідь, аж стовбуром кудрявим золотим розвіється по кришталевім небі. Молитва людська – це готицька вежа, що виструнена навсторучку блакит, що захват майстра і білі мережа над гамором юрбині мовчить. Молитва людська є немов тополя, на небо дивиться над ланом жит. Струнка тонка самітна серед поля, хитається від вітру та дрижить. Молитва людська є немов орел, над хмари вилетить з землі порога, аж задрижить, неначе перепел, побачить вогняне обличчя Бога. Горе долом ходжу, не виджу нікого, серце моє плаче, серце моє плаче од жалю великого. Серце моє плаче, серце моє
nie płaczę od żalu wielkiego. Szukaju, szukaju, cy ty teper w raju, cy już ja nie wernesz, cy już ja nie wernesz do ridnego kraju. Cy już ja nie wernesz, cy już ja nie wernesz do ridnego kraju. Wino, wino czerwoneńkich dościa bude pyty. Wino, wino czerwoneńkich dościa bude pyty. Jak ja pidu na tu wojnu z wojakami byty. Wino, wino czerwoneńkich czom same zelenisz, listoczku czerwony, czom same zelenisz. Stara mamko moja, stara mamko moja, stara mamko moja, czom mnie nie ożenisz. Stara mamko moja, stara mamko moja, stara mamko moja, czom mnie nie ożenisz. Listoczku czerwony, listoczku czerwony, listoczku czerwony, listoczku czerwony, czom same zelenisz. Listoczku czerwony, czom same zelenisz. Stara mamko moja, stara mamko moja, stara mamko moja, czom mnie nie ożenisz. Stara mamko moja, stara mamko moja, stara mamko moja, czom mnie nie ożenisz. Ożeniłby ja się, mamy ja na to polu. Ożeniłby ja się, mamy ja na to polu. Ale gastowania, ale gastowania, ale gastowania to
Ой, мала мати, три красні дівки, ой, мамко. Три красні дівки, три щебетівки, ой, мамко. Ой, мамко моя, премила, прелюба, видайте ня за фраїра. Ой, мамко моя, премила, прелюба, видайте ня за фраїра. Першу видала, та й за коваля, ой, мамко. Другу видала, та й за млинаря, ой, мамко. Ой, мамко моя, премила, прелюба, видайте ня за фраїра.